подобається проводити час вдома з батьками, а ще з друзями у школі. Коли я виросту, хочу бути лікарем, щоб допомагати людям бути здоровими. Або пригощати всіх смачним морозивом і дарувати радість. Ще я хочу багато мандрувати, адже у світі стільки цікавого. Мрій про майбутнє. Вивчай професії разом з Пепою. Акція «До дня народження свинки Пепи» знижка на другу іграшку 30%.